Друзі, сьогодні вийшло оновлення JK-BMS до версії 15.35. Для того, щоб оновити JK-BMS, я хотів би розповісти трошки детальніше, що нам для цього потрібно. Для того, щоб оновити, я раджу перейти на сайт Off-Grid Garage і вибрати тут режим BMS Communication. Для того, щоб нам щось оновити, нам потрібно спочатку зробити кабель для того, щоб ми це могли зробити. Для цього тут є в нас лінки на Alibaba або на AliExpress. Тут є перелік протестованих перехідників. Я додам лінк, де саме я придбав цей перехідник. Також нам знадобиться кабель RJ45. Ось він. І для того, щоб нам під'єднати, нам потрібно його трохи відрізати. Зараз покажу, що саме. Для того, щоб купити цей перехідник, ми просто вбиваємо USB to RC485 адаптер, і нам видає багато можливостей, які треба взяти. Дивіться, тут є від 60 гривень до 264. Можемо перейти, подивитися отакий. Саме я купував ось такий перехідник. Ось він в мене. І він працює. Тобто можете перейти сюди, або знайти на OLX, або можете знайти на Prom.ua, це не важливо. Ось він, ось такий. Тобто можете замовити, 60 гривень він коштує. Що тут цікавого? На ньому є ось тут два конектора, точніше клема, на яких є ось такі клеми, і тут у нас написано B і A. Тобто D-, D+, тобто А і Б. Зараз я покажу, куди це треба під'єднати. Можна просто набрати на AliExpress цей перехідник і можна подивитися на його розпіновку. Якщо ми подивимося на ось цю розпіновку, то ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 виходи. А також у нас тут є пояснення, що 1 і 8 це у нас Б, 2 і 7 це у нас А. Як це виглядає при підключенні? Тобто ми беремо наш RJ, перевертаємо його і бачимо, у нас починається зліва направо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Також у нас є ось тут Б і А. Якщо покласти це разом, зараз покажу, ось воно, то лівий контакт ми під'єднуємо також на лівий контакт на перехіднику, тобто на Б. А другий контакт ми під'єднуємо на А. Тобто коричневий з полосою білою – це перший контакт на лівому роз'ємі, і також перший контакт на правому роз'ємі з лівої сторони, тобто це Б. Другий контакт ми під'єднуємо на А. Більше ніяких контактів нам не потрібно. Для підключення на саму BMS нам потрібно переключити ось цей роз'єм, перший перемикач, у верхнє положення, всі інші залишаємо внизу, та під'єднуємося на ось ці контакти, ось в цей або ось в цей контакт, і таким чином ми можемо під'єднатися до самої BMS. Кановський контакт, який в нас під'єднаний, ми не можемо не витягати, це нам не потрібно. Тепер нам потрібно завантажити прошивку. Для цього ми знову-таки переходимо на сайт Off-Grid Garage. Вибираємо вже BMS Communication, BMS and Balancer. І у нас тут буде ось це посилання. Newest firmware here. Ми натискаємо. І у нас є посилання на завантаження файлів. Нас цікавить ось це. Якщо у вас немає програми для того, щоб це зробити, спочатку ми відкриваємо ось цей файлик, ми його закачуємо. Ось він завантажується. Переходимо в папку, куди ми завантажили наш файл, запускаємо його. Він може у вас сказати, що це екзешний файл, ви впевнені, що його треба встановити, ви кажете так.
Потім натискаємо Далі. Далі. В даному випадку в нас вже він встановлений, він на все свариться. В вашому випадку ви просто його встановлюєте. Потім нам потрібно повернутися на сайт і зайти в ось цю папку. І тут в даному випадку у нас є дві версії. Для 15-го версії вашої BMS та до 14-ї версії. В даному випадку у мене 15-та версія, я відкриваю її. І тут у нас є прошивки 10, 11, 17, 24, 30, 33 і ось вона нова. Нам потрібно її завантажити. Також натискаємо завантажити. І зараз, коли вона завантажиться, ми відкриємо, подивимося, що в ній є. Ось цей архів завантажився, відкриваємо папку. Це рарівський архів. Відкриваємо його. І ми бачимо ось тут папку з прошивками. Я її просто витягаю на робочий стол. І давайте подивимося, що в ній є. В ній є декілька прошивок і чим вони відрізняються. Це на 200 А і ток балансування 2 А, це на 150 ток балансування 2 А, 151 А і 100 А і ток балансування 1 А. Ви вибираєте ту прошивку, яка підходить до вашої BMS. В даному випадку ось моя прошивка, я буду її оновлювати. Для того, щоб оновити прошивку, я раджу вам перейти на споживання від резерва, тобто вивести інвертор з експлуатації. Я навіть його вимкну, для того, щоб прошивка пройшла без ексцесів. Так, я переводжу мій трьохпозиційний перемикач на місто. Тобто ми інвертор відключили. У нас мережа відключена з інвертора, на інвертор ще йде. Я натискаю кнопку на інверторі і він зараз відключиться. Чуємо, що від'єдналося реле і зараз він відключиться. Все, ми можемо відключати. Тепер переходимо до нашого BMS. Я під'єднав кабель в ті клеми, про які я казав. Зараз покажу ще раз на картинці. Та обов'язково переключив діп-перемикач у перше положення. Підключаємо ми ось цей роз'єм на інверторній BMS. Та перемикаємо перший перемикач положення догори. Це треба обов'язково зробити, інакше ви не зможете підключитися і зробити оновлення. Відкриваємо програму, яку ми попередньо встановили. На що треба звернути увагу? Дивіться, у нас тут є порти. Ці порти у кожного можуть бути різні. Це залежить від того, в який порт ви під'єднали цей перехідник. В даному випадку у мене підтягнувся перший. У вас може бути інший, другий, третій. Це не є критично. І натискаємо Connect. В даному випадку, бачите, у нас нічого не виходить. Давайте перевіримо порт номер 6. Підключаємо. І у нас є якісь під'єднання. І ми тут бачимо всю інформацію по нашій BMS. Для початку ми натискаємо About і дивимося, яка в нас зараз прошивка. В даному випадку у нас прошивка 1533. І для того, щоб оновити її, нам треба натиснути на ось ці три точки. І вибрати Upload Fireware. Чомусь тут написано. Вибираємо і знаходимо наш файл, який я попередньо витягнув на робочий стол. «1535» версія. Вибираємо відкрити. І якщо в нас вірно вибраний файл на ту BMS, яка в нас є, тобто бачите PB2A 16S15P. І такий самий файл ось тут. Тобто у нас все гаразд. І натискаємо Start Uploading. І бачимо, що в нас побігли відсотки.
Якщо у вас по якимось причинам він зависне, то немає ніяких проблем. Ми можемо перейти, зараз, чуєте, вона оновилася. Давайте подивимося, що в нас все вірно. Зараз ми відключимось. Ще раз під'єднаємося. У нас ком 6, під'єднуємося. І ми бачимо, що у нас є всі дані. Причому у нас запам'яталося, який у нас був цикл. Всі налаштування попередні були такі, як треба. Дивіться, якщо у вас буде зависання, то вам треба перейти знов-таки ж на сайт Off-Grid Garage. І тут у нас є, зараз покажу, інформація, що робити, якщо у вас є проблеми з самою БМС. Ось тут є відеоролики, як оновлюється, як відновити БМС, якщо у вас вона превратилася у кирпич, так і написано. І тут є, як це все робиться. Тобто подивитися можна відкрити і потім подивитися, що він радить для того, щоб не було проблем з авторськими правами. Що і як треба зробити. Так, в нас вона оновилася, давайте подивимося, які у нас налаштування тут з'явилися. Для того, щоб подивитися оновлення, давайте перейдемо в Readme, подивимося, що в нас змінилося. Вони покращили алгоритм обчислення State of Charge, тобто відсоток заряджання. Також змінилася логіка розуміння БМС, коли батарея зарядилася на 100%. Зараз я трошки пізніше все це покажу, дякуючи відео від Енді. Якщо ви можете подивитися на англійській мові в оригіналі, я раджу вам піти і подивитися це відео від Енді, але якщо ви не можете зрозуміти, що там він каже, у вас не вистачає англійської мови, я зараз спробую це пояснити. Потім в нас що ще є? Додані таймери, вони будуть додані в наступній прошивці саме додатку на телефон, Android чи iPhone. І тут ще є такі параметри, що ми будемо ці таймери бачити саме в додатку. Ну, основні зміни – це обчислення State of Charge. Зараз я спробую вам це пояснити. Для того, щоб зрозуміти, як працює нова прошивка, давайте розберемося, як працювала стара прошивка на версії 15.33. Якщо у нас ввімкнули світло або змінився часовий таймер на Time of Use, і батарея має напругу нижче, ніж в нас є запит від Wall Cell Request Constant Voltage, то в нас при цьому йде запит від БМС до інвертора напругою 3,45 вольти на кожну комірку, в моєму випадку. І це дорівнює 55,2 вольта на всю батарею. При цьому при заряджанні батарейки в нас, коли напруга дійде до значення, яке ми встановили Set State of Charge 100%, в моєму випадку це 3,449 вольта, в нас батарейка показувати буде, що батарея зарядилася. Це вже було класне оновлення в цій версії, але що вони змінили, подивимося трохи далі. При цьому в нас батарейка вже буде показувати 100%, але в нас буде продовжуватися йти заряд для того, щоб досягти ось цього значення на кожну комірку, і може ввімкнутися процес балансування. При цьому в нас, якщо батарейка зарядилася до цього значення, яке ми вказали тут, 55,2 вольти, то в нас вмикається Start RCV таймер, тобто в нас для того, щоб батарейка відбалансувалася, у нас в моєму випадку встановлено цей таймер на 1 годину. Після того, як проходить ця 1 година, в нас цей таймер закінчується і починається новий таймер, це Start RFV таймер, тобто Flow Voltage. При цьому також змінюється запит на інвертор, і він вже
такий, як ми встановили в значенні Wall Cell RFV, і в даному випадку це 3,35 вольти. І на всю батарею це 53,6 вольти на всю батарею. Цей таймер діє 8 годин. Ось вони 8 годин. І після того, як ми 8 годин протримали батарею в такому значенні, у нас цей таймер закінчується і знов-таки переходить на початок і повторюється кожного дня. Це як працювала попередня прошивка. Давайте подивимося на алгоритм, який закладено в прошивці 1535 для обчислення того, що батарейка в нас зарядилася на 100%. Наприклад, у нас з'явилося світло, або в нас змінився часовий інтервал в Time of Use, і батарея має розряд нижчий, ніж те, що ми вказали в БМС. При цьому йде запит на інвертор напругою 3,450 вольти, тобто 55,2 вольти на всю батарею, і батарея починає заряджатися. Для того, щоб вона зарядилася, може піти година, 2-3, в залежності від того, наскільки вона була розряджена. І після того, як БМС бачить, що напруга на кожній комірці така або може трошки вища, вмикається таймер. Стартер CV таймер, в моєму випадку він має 1 годину. І це потрібно для того, щоб у нас був час на балансування всієї батареї. І після 1 години цей таймер закінчується, і система починає дивитися, яку напругу має в нас батарея. І якщо в нас параметр Set State of Charge має напругу 3,445, то система, це 55, наприклад, 12 на 16 комірок, то система йде далі. Але якщо в нас цей параметр не відповідає, тобто у нас батарея балансувалася, але вона не повністю збалансувалася і середня напруга не має 3,445, то система повторюється і йде знов-таки наверх і починає ще заряджати нашу батарейку повторно, вмикає повторно таймер на 1 годину, і якщо через годину у нас не буде цієї напруги, то у нас система почне заряджати повторно. Тобто у нас може піти більше часу на балансування, якщо у нас комірки розбалансовані. Таким чином, я вважаю, що покращили процес насичення батареї до високої напруги. Але треба буде подивитися на цей параметр, бо можливо його треба буде трошки змінити для того, щоб у нас батарея дуже багато часу не тратила на ось цей заряд повторний, і можливо в нас можуть бути проблеми з тим, що інвертор, наприклад, DEA при перших зарядах він не дуже класно працює з БМС і може просити не цю напругу в даному випадку, а на 0,1 менше. Але, як показала практика, після повного заряду вона просить рівно стільки, скільки потрібно. І так, у нас пройшла година. Ми побачили, що в нас є напруга 3,445 на кожній банці. Система починає змінювати ці значення з 99% на 100%. Після цього в нас запускається таймер плаваючої напруги, старт RFV, і у нас іде запит від БМС на інвертор напругою 3,35, і це 53,6 вольта на повну батарею. При цьому у нас є 8 годин таймеру, і після цього він закінчується, і на наступний день або після відключення процес іде повторно. Тобто вони зробили кращий розрахунок того, що батарейка в нас заряджена в порівнянні з версією 1533 і дуже сильно змінили з версіями 1530, 1527 і так далі.